День пожежної охорони відзначили у Черкасах. Урочистості відбулися в Інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Привітати зі святом ветеранів та курсантів до Інституту завітали представники обласної влади, а також депутати. Спокій на роботі – це не для пожежних. І сигнал тривоги залунає вмить. Бо життя людини лише від них залежно. Рятівник прямує, щоб біду спинить. Професія пожежника складна і відповідальна, говорили гості урочистостей, адже він повинен на відміну знати не тільки теорію, а й бути чудовим практиком. Цього дня запрошені гості дякували всім за допомогу у збереженні Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. За те, що не допустили його об'єднання з іншими вишами, а зберегли альма-матер як самостійну одиницю. Частинкою своєї душі і своїми кроками так само долучилася до того, щоб наш із вами Інститут Черкаський, інститут славний своїми традиціями, залишився бути, залишився не просто існувати, а розвиватися і вдосконалюватися. Хочу побажати, щоб престижність вашої професії зростала, а зростання престижності полягає в тому, що вона повинна і в соціальному, і фінансовому, і статусному плані зростати. Ми всі розуміємо, яке навантаження сьогодні на цю галузь лягає, тому це треба підкріплювати, і держава мусить це підкріплювати. Найкращим працівникам вручили нагороди Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а ветеранам закладу відзнаки, грамоти та подяки Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та служби цивільного захисту України. Урочисті заходи продовжив концерт, потім керівництво інституту та поважні гості вшанували пам'ять героїв Чорнобиля покладанням квітів до монументу.